Наступного тижня графік роботи центрів масової вакцинації від COVID-19 у Чернігові зміниться. Зробити щеплення в приміщенні обласної ради, обласного театру та торгового центру ЦУМ у будні можна буде з 8 до 18.00, у ТРЦ «Голівуд» – з 10 до 18. У приміщенні колишньої Деснянської райради центр працюватиме, як і раніше, по вихідних. Усі центри масової вакцинації в суботу та неділю працюватимуть, як і раніше, з 10 до 16.00. У центрах будуть в наявності вакцини Pfizer і CoronaVac. Протягом тижня можуть додатися інші. Як і раніше, вакцинуватися можна також у пунктах щеплень усіх міських поліклінік. Також зміни в графіках роботи центрів плануються на святкові дні. 25 і 31 грудня, а також 1 і 7 січня центри масової вакцинації в Чернігові не працюватимуть. У додаткові вихідні 27 грудня і 3 січня працюватимуть усі центри, крім розташованого в колишній Деснянській райраді, але працюватимуть вони з 10 до 16.00.